Капітан вириває перемогу для тепловика Прикарпаття. 17 травня в матчі 31-го туру другої ліги України, в якому івано-франківці зустрічалися з Хмельницьким Поділлям, завдяки дублю капітана команди Володимира Борешкевича, господарям таки вдалося дотиснути непоступливих і налаштованих на боротьбу на кожному клаптику поля і здобути вольову перемогу з рахунком 2-1. У матчі з хмельничанами прикарпатцям не вдалося пофеєрити так, як з іншими аутсайдерами, скажімо, із суднобудівником та металургом, яким було забито багато голів. Тож логічно, головний тренер тепловика Прикарпаття Володимир Ковалюк відверто визнав, що його підопічні виглядали слабо. Тепер команда серйозно налаштовується на наступний матч і має намір дати бій рухові у винниках, який вже завоював путівку до першої ліги. Шансів у нас було дуже мало в цій грі, була причина на то, і я вже собі стояв біля бровки і думав, як вибачитися перед болівальниками, бо вони прийшли дуже багато людей болівати за нашу команду, у нас не вийшло багато що. Але це і футбол, і хлопці молодці, можна їм подякувати за ту самовіддачу, що вони хотіли виграти до кінця, боролися, і ми вирвали таку перемогу. Я як міг своїх хлопців хотів настроїти, щоб вони зрозуміли, перед останнім місце це не повід, що команда слабого рівня. Команда дуже достойна і одна з команд, які приїжджали весною сюди, показала досить непоганий футбол. Причини в тому, що слабо виглядала сьогодні команда, їх багато. Тому що ми грали у суботу в Горностаївці з Миром, ми півтора тайма грали в меншості. Получили дуже велику нагрузку футболісти, плюс 20 годин ми їхали на автобусі, і в нас залишалося тільки понеділок, вівторок, дві тренування, два дня на відновлення і підготуватися до цієї гри. Я це саме більше боявся, і ще сонечко вийшло, але добре, що все закінчилось благополучно. Хочу подякувати нашим болівальникам, що приходять, болівають. Правда, є деякі вболівальники, що там викрикують з трибуни, ну це футбол. Не кожен може бути задоволений грою, але в цілому люди люблять нашу команду, якщо вони ходять на футбол. І я кажу, ще раз би хотів подякувати, тому що приємно, коли виграєш, люди хлопають. І нашим футболістам, ви бачили самі, як вони вже в кінці ігри падали, їх судоми ловили за ноги. Але ніхто не просив заміни, всі хотіли до кінця відіграти. У нас, правда, було тільки три заміни, дуже багато травмованих. Теж причина для того, що гра не така, як ми привикли. Ми привикли бачити іншу команду «Тепловик» Прикарпаття. Ну, у нас Приймак пропускав за червону карточку, Комар отримав травму, француз травмований, не може відновитися. Дуже багато у нас проблем з командою, маю на увазі, що вже кінець сезону, всі наїлися, отримують травми, карточки. І дуже тяжко нам даються ці ігри, але в цілому я задоволений результатом ігрою. Зрозуміло, що було на то причини, я вже сказав. Хотілося б ще краще грати, але ігра забувається, результат залишається. Очікування, перш за все, я знаю одно, що наша команда завжди на серйозні команди налаштовується. І будемо їх налаштовувати. Перша задача буде в мене, це в нас залишилося четвер, п'ятниця, субота, щоб відновити футболістів. Це є перше завдання, яке стоїть зараз. А дамо бій, це буде наше західноукраїнське дербі. І завжди приємно грати. І ми організували, наша служба вболівальники їдуть нас підтримувати. І думаю, що буде дуже цікава гра. Саме основне, щоб футболісти підійшли до тої гри в оптимальній формі і щоб ми відновили ті футболісти, які не були ще травмовані, щоб до гри відновилися. Думаю, що будемо битися. Хотілося б вивести зі Львова очки, будемо на це налаштовуватися. Хоча в цьому сезоні не буде грати, йому зробили операцію на пахові кольця, те саме, що з Комаром, той професор, що у Львові. Я думаю, що він вже буде готуватися на слідуючий сезон. Я би хотів подякувати всім присутнім і всім болівальникам за підтримку нашої команди. Запрошую вас всіх 27 травня. У нас остання заключна гра буде вдома, це Нива Вінниця, вона буде в 17:00. Приходьте, підтримуйте, вболівайте, бо ми граємо для вас.
В очікуванні фіналу Івано-Франківська Говерла прогнозовано стала б фіналістом Вищої ліги України з баскетболу. У першій зустрічі, яка відбувалася в обласному центрі Прикарпаття, господарі впевнено стартували, здобувши 9-очкову перевагу у першій 10-хвилинці. Однак гості не збиралися із цим миритися і відіграли до перерви 4 бали. Однак в другій половині господарі впевнено перебрали ініціативу до своїх рук, довівши зустріч до комфортної перемоги в 15 очок – 74-59. Зрештою, прикарпатці підтвердили статус фаворита в цій парі. До слова, у регулярному чемпіонаті Говерла тричі переграла КДПУ. У повторному поєдинку криворіжці спочатку матчу намагалися ввести свою гру. За першу чверть господарі здобули 5 очок переваги. Однак гості до перерви відіграли їх, попри спротив господарів. У третій чверті прикарпатці надійно зволоділи ініціативою, а в заключній 10-й хвилинці остаточно зломили супротив господарів. Суперник по фіналу у Говерли визначився ввечері 18 травня. У Южному, що на Одещині, зійшлися місцевий хімік та львівська політехніка. Нагадаємо, рахунок у серії був рівний – 1-1. Втім, львів'яни зуміли вибороти визну перемогу з рахунком 90-87. Тож найближчого понеділка, 22 травня, в Івано-Франківську стартує фінальна серія до 2 перемог. Початок матчу між БК Говерла та львівською політехнікою о 19-й годині в манежі коледжу фізичного виховання. Такого волейболу ще не було. В Івано-Франківську відбувся прем'єрний міжнародний турнір на Кубок міського голови, а також урочисті проводи збірних України на кваліфікаційні турніри Чемпіонату світу. А в обласному центрі Прикарпаття чоловіча збірна України та молодіжна Ю-21, а також команди Латвії та Білорусі брали участь у міжнародному турнірі, присвяченому 355-й річниці міста. Головна команда країни стала його переможцем. Розпочавши турнір з 2 перемог, перша українська збірна, звісно, була націлена завершити в такому ж дусі завершальний матч турніру проти збірної Латвії. Особливо в такій обстановці, в переповненому манежі коледжу фізичного виховання, де дійсно яблуку не було де впасти. І синьо-жовті таки добилися бажаного результату – 3-0. Приємно, що одним з ключових гравців на майданчику був вихованець Івано-Франківського волейболу – 26-річний Максим Дрозд, якого, до слова, було визнано кращим блокуючим турніру. Нічиєю поразка у 2 спарингах. У суботу та неділю, 13 та 14 травня, Івано-Франківський народний футбольний клуб «Ураган» зіграв 2 товариських поєдинки з Хмельницьким «Соколом». У першому спарингу, що пройшов у спорткомплексі коледжу фізичного виховання, команди розійшлися миром 2-2. Вже наступного дня другий матч видався більш результативним, а табло муніципального ФОКу зафіксувало підсумкові 3-4 на користь гостей. Тим часом, по завершенні сезону 2016-2017 років, за підсумками якого «Ураган» припинив боротьбу у чемпіонаті України на чвертьфінальній стадії плей-офф, закінчилися терміни дії контрактів декількох гравців. Зокрема, завершилися чинні угоди з Івано-Франківським клубом у 30-річного Сергія Коваля та 24-річного Ігора Байдака. Співпрацю з обома гравцями НФК «Ураган» не продовжує. Відтак ці футболісти залишають команду в якості вільних агентів. Керівництво НФК «Ураган», тренерський штаб, партнери по команді та вболівальники щиро вдячні обом гравцям за плідну роботу впродовж цього часу виступів за «Ураган». Тож бажаю здоров'я, спортивного довголіття та успіхів у подальшій футзальній кар'єрі. Натомість 21 та 22 травня молодіжна збірна України зіграє 2 товариські поєдинки з молодіжною збірною Словаччини. Обидва матчі відбудуться у словацькому місті Кошице. Приємно, що до підготовки до участі у цих поєдинках викликано одразу 6 гравців Івано-Франківського «Урагану» – Тараса Левандійського, Юліана Горбатого, Андрія Цілика, Мар'яна Пелеха, Василя Кефу та Миколу Микитюка.